Запорізький морг став причиною скандалу. В інтернеті з'явилася новина, що начебто родичам померлої від коронавірусу довелося самостійно заносити труп до установи. До того ж, стверджували автори публікації, багато тіл у морзі знаходились просто на підлозі. Перенести померло з машини всередину просто нікому, оскільки вся бригада супроводу складається з крихітної медсестри і водія. Тож синам покійної довелося купувати захисні костюми і вивантажувати тіло матері самотужки. Усюди у хаотичному порядку на долівці лежали тіла померлих. Якісь у пластикових мішках, якісь оголені з ганчірками на обличчях. Жодного холодильника, лише пристрій для кварцювання. Важко уявити емоції дітей, які мусять лишати тіло улюбленої матері у такому жахливому місці. Ситуацію прокоментували у Запорізькому обласному бюро судово-медичної експертизи. В якості основної причини назвали відсутність лікаря-патологоанатома у вихідний. На той момент дійсно був перегруз, було до 30 тіл умерших. І дійсно, десь приходиться і положити на пол, тому що їх просто фізично нікуди класти. Тому была такая ситуация, никто об этом не говорит. Но это не система, это наоборот, наверное, большей частью случай. И это было при том, что на выходных днях. За офіційною статистикою, з початку пандемії було проведено 89 судово-медичних досліджень та 276 патологоанатомічних. Увесь персонал, певнять в обласному бюро, жорстко дотримується санітарно-епідемічних норм. Більше того, довелось подовжити години роботи працівників. На сегодняшний момент сформировано 3 патологоанатомические бригады, которые работают в условиях коронавирусной инфекции, и 3 судебно-медицинские бригады. До недавних пор сотрудников было 2 выходных, на сегодня у них 1 выходной, это воскресенье. Все сотрудники соблюдают нормы противоэпидемические, они полностью снабжены средствами индивидуальной защиты, они снабжены ДЭС-средствами и работают, конечно, в таком высоком ритме. До того ж, у бюро нагадують про рекомендації Міністерства охорони здоров'я при проведенні ритуальних обрядів. Возникает очень много конфликтов с родственниками, потому что родственники не понимают, как это хоронить своего близкого именно в пластиковом мешке, поэтому начинают скандалы, говорить о том, что вы обязаны нам одеть это тело. По постанове санитарного лекаря мы не должны одевать тело умершего, мы должны его положить аккуратненько в пластиковый мешок, разложить одежду, застегнуть, переложить в гроб, предупредить родственников и ритуальной службы, чтобы процессия похоронная должна проходить в закрытом гробу. Нас, конечно, другой раз не слышат, привозят на место захоронения, открывают гроб, открывают пластиковый мешок и начинается ритуальная процессия.